Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 червня. Сьогодні у випуску. Ключі від нового будинку отримала родина глухівської біатлоністки. Мистецький випуск. 53 випускники Сумської художньої школи отримали свідоцтва про закінчення навчання. Чверть милі за 11 секунд. У Сумах пройшов перший етап чемпіонату України з дрегрейсингу. За участі заступника міністра освіти і науки України у Сумах обговорили стан та перспективи розвитку зимових видів спорту. Найталановитіші представники області отримали грамоти і подяки. А біатлоністка із Глухова Анна Кривонос – ключі від нового будинку. Аби обговорити стан та перспективи подальшого розвитку зимових видів спорту, у яких жителі Сумщини мають найкращі результати, приїхали заступник міністра освіти і науки, представники Міністерства молоді і спорту, керівництво Федерації біатлону України. Знаєте, що на останній минулій Олімпіаді Сумщина делегувала найбільше представництва серед усіх областей України, тому для нас цей візит є достатньо символічним. На рівні обласної державної адміністрації, на рівні депутатів Сумської обласної ради є повна підтримка процесам розвитку спорту. Загальну грошову допомогу у півмільйона гривень виділили 30 учасникам Олімпійських ігор та їх тренерам. Крім цього, спортсменам області щомісячно виплачується стипендія голови облдержадміністрації. А щоб допомогти у вирішенні житлового питання, управління молоді та спорту спільно із депутатами облради розробило проєкт. Отакі спільні зусилля дадуть можливість, що цей проєкт, порядок надання матеріальної допомоги для вирішення житлово-побутових питань кращим спортсменам Сумської області, буде нарешті прийнятий обласною радою і є конкретний план і механізми виплати цієї допомоги. Вирішити житлове питання вже допомогли біатлоністці із Глухова Анні Кривонос. Сьогодні ключі від нового будинку отримує мама спортсменки. Большое спасибо. Ну и как мама я очень благодарна тренеру, первому тренеру Москаленко, который довел ее до золота мира, и вам, что вы ее взяли, как что она сейчас в команде. Биатлон – это то, что дает нам славу. И мы не будем сейчас перечислять фамилии. Ми купили винтовки і будемо допомагати усім. І коли сказали, що треба купити, побачити, в яких умовах живе спортсменка Кривонос Анна, ми спільно з адміністрацією, з вами, значить, вирішили для того, щоб купити їм квартиру. Подяку та почесні грамоти керманича області отримують спортсмени-інструктори збірної команди України із лижних гонок Тетяна Антипенко та Марина Анцебор. На Сумщині тут все в порядку. Тут розуміють, що спорт має бути, спорт треба розвивати, і спорт – це майбутнє. Я вважаю, що в федерації є вдале керівництво, яке знайшло такий оптимальний варіант тренування, поєднання зусиль всіх органів. І те, що навколо біатлону об'єднується вся область, об'єднується вся країна, є яскравим тому показником. Важливо не лише радіти за перемоги спортсменів, а й підтримувати їх на шляху до олімпійських вершин. В оснащенні бази олімпійської підготовки «Динамо», де тренуються лижники та біатлоністи Сумщини, мають взяти участь як місто, так і область. Дійсно, якщо ми кажемо про базу, то не треба залишати осторонь ситуацію в центрі міста, те, що у нас з комплексом, спортивним комплексом «Динамо», який знаходиться в центрі, дійсно він повинен бути в межах єдиної бази. Я думаю, що сьогодні буде обов'язково підніматися питання щодо ситуації в Токарях, і я думаю, що ви розумієте, що також місто не буде стояти осторонь, тому що ми розуміємо, що тільки спільне об'єднання можливостей, а не бажань, і бюджетних в тому числі, приведе до того, що ми зробимо базу, яка знаходиться, можна сказати, майже на території нашого міста. В міністерстві підтримують співпрацю заради розвитку єдиної спортивної інфраструктури. Я вважаю, що ви повинні тут бути як форпостом, як тим плацдармом, який буде нам в збірну давати якісний продукт, який ми будемо шліфувати і видавати на гора у житті діаманти, які Сумщина завжди мала і буде мати. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Гідні результати показує Сумщина не лише у зимових, але й в літніх видах спорту, зокрема у пляжному волейболі. Валерій і Марина Самодай, Олексій Кулініч, Єлизавета Суліма і Аліна Демідова. Багаторазові чемпіони, призери і володарі Кубку України. Всі вони колись починали на студентському пляжі. Тепер там з'явився сучасний волейбольний стадіон. Кошти спільні – міського, обласного і державного бюджетів. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група.
Відкриття, про яке давно мріяли, якого з нетерпінням чекали. Стадіон для пляжного волейболу приймає перших гостей, серед яких члени національної збірної України. Відкриття спортивних споруд – це завжди важлива подія. Сам Бог велів нам розвивати волейбол в області. А волейбол пляжний – це зараз набирає таку популярність у світі, що нам треба не відставати від цього, йти в ногу. Тим більше в нас є великі досягнення в цьому виді спорту. Ми починали з Валерієм Самодаєм на тих площадках, які є, коли там були ще дерев'яні стовби. Ну, як видите, ми ще граємо до тих пор, коли построили такі замечательні корти, дві площадки з такими рожденнями. Я знаю, що повинні будуть ще трибуни поставитися, тому це дуже хороший комплекс і для Сум, і для України в цілому. Якщо б так розвивали пляжний волейбол в кожному регіоні, це було б фантастично. Вже понад 20 років Сумщина є осередком пляжного волейболу України, а відтак національні та міжнародні турніри не обходяться без участі наших спортсменів. Свого часу захоплювався волейболом і губернатор Сумщини Микола Клочко. Цей стадіон кожного літа був для нас, тоді молодих волейболістів, рідним. І хотілося вірити в те, що колись тут буде повноцінний такий пляжний волейбол. Хотів би, користуючись можливості, подякувати голові обласної ради, народному депутату Ігорю Молотку, керівництву міста за те, що ми спільними зусиллями і безумовно без того, щоб нас підганяв і Валерій Самодай, і вся волейбольна громадськість, нічого не відбулося. І область, і город теж участвували от в цій чудесній площадці. І я думаю, що ми теж будемо проводити і первенство України, а від вас чекаємо тепер результатів. Замість перерізання стрічки посадовці роблять символічні подачі та діляться планами перетворення студентського пляжу на сучасну багатофункціональну зону відпочинку. Сьогодні дійсно свято. Майданчик не лише для пляжного волейболу, а ще й перспективи майданчик для баскетболу, тенісні корти. І ми вже говоримо про перспективи будівництва інших спортивних об'єктів на території студентського пляжу. Є у нас така задумка, і міський голова ставить цю задачу, все-таки створити в цьому місці таке спортивне ядро на відкритому повітрі, і ми рухаємося в цьому напрямку. Також ми зараз виготовлено проєктна документація по добудові чергової карти тенісного корту, тенісної нашої академії. Після урочистої частини посадовці змінили ділові костюми на спортивні. У символічному матчі силами помірялися заступник міського голови і нардеп Ігор Молоток. Тим часом на майданчиках точиться боротьба серед чоловічих і жіночих команд на змаганнях чемпіонату Сумської області з пляжного волейболу. Один із наймолодших глядачів не в силах сидіти на місці. Відпрацьовує подачі, чим неабияк тішить маму. У нас большая волейбольная семья. Брат занимается, то есть дядя, занимается отец волейболом 25 лет. И надеемся, что вырастет у нас еще один звезда волейбола, у которого получается все просто бомбезно. Ну, скажи, ты любишь волейбол? Покажи четко. Попереду юного Данила безліч часу для відточення майстерності, а з відкриттям стадіону ще гідні умови для подальшого спортивного росту. Відтак за кілька років юні сумчани із неабиякою гордістю промовлятимуть фразу «Ми виросли на студентському пляжі». Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах пропонують заборонити продаж алкогольних напоїв у нічний час. Купити спиртне буде неможливо з 22 до 7 години ранку. У фракції «Опозиційний блок» таке обмеження вважають неефективним і пропонують подовжити час заборони. Згідно із законом, який у березні прийняли народні депутати та підписав президент України, сільські, селищні та міські ради можуть самостійно встановлювати час продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв. У Сумах міська влада має намір встановити обмеження з 10 години вечора до 7 ранку. Проте такі часові межі не матимуть бажаного ефекту, зазначають в опозиції. Тому що це утро, це час пік, люди йдуть на роботу, відповідно, бутилочка пива там, или чекушечка, і чоловік вже це не працівник. Тому ми вважаємо, що з 10 вечора до 10 утра це буде найоптимальний варіант. Таку ініціативу підтримала комісія з законності та депутатської етики, до якої звернувся депутат. Він додає, це ще й можливість уникнути конфліктних та криміногенних ситуацій, які з вини нетверезих виникають на вулицях міста саме вночі. Я думаю, це правильно. Суми – неспокійний город, і тому наш народ не вміє відпочивати. До 10-ї ранку. Чому? Тому що люди йдуть на роботу більше. В тонусі будуть. Понимаєте, що після 12, от я наскільки знаю, що я там дежурю там це саме, вони там з ума сходять. Вони там чудять таке витворяють, що
От. А якщо б їм не продавали, бо це діло алкоголь, вони б не пили. Націю спасемо таким образом. От алкоголізму. Як мінімум. Обмеження на продаж вже діє у кількох містах України. Представники опозиційного блоку зазначають, готові одноголосно підтримати проєкт рішення міської ради, але лише за умови подовження часу заборони. Ми будемо на цьому настоювати і будемо це підтримувати. Ну, хочу сказати одразу, фракція «Опозиційний блок» буде голосувати тільки за це час, з 22.00 до 10 утра. Якщо ми хоча б десяток чоловік в цьому місті спасемо від того, що вони в цей день не вип'ють на робочому місці, це вже буде не зря, ми за таке рішення проголосуємо. Аліна Рудакова, Сергій Матенко, АТВ. У Сумах поліцейські врятували самогубцю. 40-річний чоловік вирішив стрибнути з вікна 8-го поверху. Однак покінчити життям не встиг. Назад до квартири його стягнув поліцейський. На лінію 102 зателефонував батько чоловіка, що намагався звести рахунки з життям. Група поліціохорони прибула на місце за кілька хвилин і одразу почала діяти. А на 8-му поверсі на вікні сидів чоловік, який кричав і погрожував, що зараз, випрягну з вікна. Одразу напарник залишився під вікном, відволікав його, заспокоював. Я піднявся на 8-й поверх, зайшов у квартиру, побачивши, що чоловік сидить на вікні. Схватив його за ноги, бігом витащив назад. Після цього поліцейський викликав швидку і передав 40-річного сумчанина медикам. Як з'ясувалось, чоловік був на підпитку. Протягом 5 днів на військових зборах бійці Сумського зведеного загону територіальної оборони відшліфовували навички ведення бою. Участь у вишколі взяли кілька сотень резервістів, у тому числі державні службовці. На Стецьківському полігоні триває заключний етап підготовки особового складу військового резерву, що в разі відкритого наступу умовного противника на Сумську область має взяти під свою охорону важливі об'єкти. В ході навчань кількасот бійців зведеного загону Сумської тероборони опановували тактику розвіддиверсійних підрозділів та прийоми рукопашного бою. Зараз відбувається шліфування майстерності, здобутої на навчаннях. Так, як і на зборах, йдуть залікові стрільби. Скажімо так, завершальний етап наших п'ятиденних зборів. Люди віднеслись військовозобов'язані дуже відповідально, прийшли всі 100%, були переодіті. Дуже їм сподобалось якість розміщення, і якість харчування, якість проведення занять. Поруч відбувається показове навчання позаштатного антитерористичного підрозділу 27-ї реактивної артбригади. Три, чотири. Тренуємо і так ведення бою, оборону, відбиття нападу від противника. Потім також тренуємо і прийоми рукопашного бою для того, щоб в ближньому бою військовослужбовці мали змогу себе захистити. І відпрацьовуємо там виведення поранених. Крім професійних військових і резервістів, до занять долучились обласні посадовці. Від стрільби з різних видів зброї ділиться своїми враженнями очільник Сумщини. Позитивні враження, тим більше, що вдалося з першого разу вразити ціль. Такі заняття є дуже корисними, тому що з різних видів зброї тренуємось разом з військовими, і влада це і об'єднує водночас, і показує, що ми разом готові відстоювати суверенітет нашої держави. Тому зразення дуже позитивні, і запрошую якомога більше коло посадовців, в тому числі органів місцевого самоврядування, долучатися до таких навчань. Ми постійно займаємося підвищенням бойової підготовки, і дуже приємно, що сьогодні і державні службовці, і органів місцевого самоврядування взяли зброю і показували свою майстерність. Тому що коли в державі держава веде війну, я вважаю, що це відношення до Збройних сил. По завершенню навчань кращих військових та інструкторів області нагороджують почесними грамотами. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ.
Більше тисячі людей з усієї України з'їхались до Дубовичів у Кролевецькому районі. Щороку тут вшановують ікону Божої Матері, яка явилась місцевим ще у 15 сторіччі. Більше про святе місце – далі. У мальовничому сосновому лісі на Кролевеччині щороку збирається більше тисячі вірян з усієї України. Тут вшановують Дубовицьку ікону Божої Матері. За переказами, образ, що у 15 сторіччі загубив військовий обоз. У полі ікону знайшла дитина. Як кажуть, говорить історія, колись давно тут був пастбище було, і пастухи пасли корів. І хлопчина з ними був, років 12 хлопчик, він ходив палочкою, бив по землі, як ото раніше ми в дитинстві також. І, значить, ударив по землі, пішов огонь. Ну, дитина із-за цікавості другий раз ударила. Настільки пішло сильне плам'я, що він упав непритомний. Прийшов священник, почав служити молебень, і дитина прийшла до пам'яті. Стали питати, що сталося, він показує місце, звідки пішов вогонь. Ну, розгорнули траву і знайшли ікону. Відтоді, у 10-ту п'ятницю після Великодня, адже саме в цей день кілька віків тому і знайшли ікону, до Дубовичів з'їжджаються люди з усієї України, аби доторкнутися до святині. Тут постійне движення. Навіть з Києва спеціально приїжджають, з ближнього зарубіжжя заїжджають спеціально іменно за водою. Ми дуже цінуємо те, що в нас тут зроблена ось така краса, що ми можемо і помолитися, і набрати води освяченої. Ми дуже цінуємо те, що до нас приїжджають гості, всіх запрошуємо. І дякуємо всім тим, хто з вірою і з молиться за мир, за благополуччя в нашій країні і за щастя кожного з нас. Святкування починається ще до сходу сонця. Хресна хода від Кролевецького Спасо-Преображенського храму рушає до Дубовицької криниці. Далі – божественна літургія. Територію поблизу криниці постійно впорядковують. У 2002 році тут з'явилась цегляна альтанка. Трохи згодом – камінь із табличкою про історію святого місця. Тепер встановили ікону самарянки. На заходи з'їхалися священники з усієї області. Запрошення місцевого архієпископа прийняв і митрополит Филип. Це прекрасне місце, де була знайдена ця ікона, як воно зараз підтримується, як воно відвідується народом Божим. Тобто відчувається, що це місце святе. Мені хотілося б побажати, щоб люди, які приходять до цього святого місця, або за водою, або піднести свою молитву, отримували від Господа те, про що вони просять і в чому мають найбільшу потребу. І мені ще хотілося також наголосити, що сьогодні найбільші потреби нашої української спільноти – це молитви, наші молитовні сподівання за мир, любов і злагоду в нашій українській державі. Цьогоріч вшанування Дубовицької ікони Божої Матері об'єднали зі святкуванням 1030-ї річниці хрещення Київської Русі. Відвідати благодатні місця усіх вірян України запрошує владика Роман. Щоб це приурочити і збагатити це свято пам'яттю 1030-річчя хрещення Русі. І ми позвали Почаївський хор, ми позвали Харківський квартет. Матушки будуть співати з путівля, на бандурах, може, щось нам зіграють. Буде співати і шостка, буде співати і кролевець, і тріо на чолі з архієрієм. Я думаю, що ми зараз ще багато чого почуємо, і наше серце возрадується і возвеселиться, і прославить ім'я Боже, ім'я Пресвятої Богородиці, і ім'я святого великого князя Володимира, який дарував нам іменно ту віру, правильну віру, віру Христову, віру апостольську. Фестиваль духовної музики завершує святкову програму. Виконавці з Кролевця, Путивля, Харкова та Почаєва занурюють присутніх у чарівний світ особливого мистецтва. Ой, зійшла зоря,
Отпочаємо. Приїхати вклонитися Дубовицькій іконі Божої Матері та напитися води із цілющої криниці можна у будь-який час. Щонеділі настоятель місцевого храму проводить молебень. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Мистецький випуск. У муніципальній галереї 53 випускники Сумської художньої школи імені Лисенка отримали свідоцтва про закінчення навчання. Розділити радісну мить із юними художниками прийшли батьки, викладачі та друзі. Із винуватцями урочистості спілкувалися і наші журналісти. Художня школа імені Михайла Лисенка є одним із найдавніших мистецьких закладів естетичного виховання дітей у регіоні та належить до кращих шкіл України. За 40 років свого існування виховала не одне покоління талановитих митців, котрі стали знаними живописцями, скульпторами, архітекторами. Нині з рідної Альма-Матер випускаються 53 учня. Ми випускаємо після 4 основних років навчання. Тобто є підготовча частина, там рік, 2-3, а потім 4 стабільні навчання. Тобто це школа, яка працює за програмою, які малюнок, живопис, композиція, історія мистецтва і скульптура. Тобто це не кружок, а це систематичне вивчення предметів. Художня школа має угоду з університетами Польщі. Нині там навчаються близько 20 випускників. Рівень підготовки у нас дуже високий. Вони з великим бажанням. І, відповідно, у нас є угоди з Люблінським університетом імені Марії Складовської-Кюрі і Радомським технологічним гуманітарним імені Казиміра Поласкова. Ну, у нас зараз там випускаються. На четвертому, на третьому курсі. Ми кожен рік кращих учнів, викладачів возимо в Люблін на пленер. Тобто 6 років. Відповідно, ми маємо велику базу малюнків. І на слідуючий рік ми плануємо, вже є домовлені з польською стороною, провести виставку, якби звітну виставку наших учнів і студентів наших, які навчаються в Любліні, в Радомі, в Сумах. Приємними спогадами, позитивними емоціями та підтримкою викладачів ознаменувалися для Олександри 8 років життя у школі. Її роботи були представлені широкому загалу на виставках. Ці роки були дуже веселими. Мені сподобалося вчитися майже 8 років у художній школі. Я там знайшла багато друзів, навчилася малювати, намалювала багато малюнків. Мені подобається фотографувати, мені подобається ходити по галереям, дивитися малюнки відомих художників. Розділити радісну мить прийшла й бабуся Олександри. Згадує, як повела свою 6-річну онуку до художньої школи. Ну, спочатку мама повела за руку, а потім я водила її, чекала, поки вона заняття закінчиться. Ну, їй подобалось, вона дуже з охотою ходила на ці заняття. Разом з нею тут переживала за всі її удачі і перемоги. Дуже подобалось, як вона малює. Саша по натурі здібна учениця. Вона малює з задуму. Сашині роботи були у бібліотеки, на виставці. Я дуже дякую викладачам, які дуже укладали свою душу, щоб навчити дітей малювати. Ольга Васильівна, Світлана Івановна, ті ж скульпторам, які учили її теж ліпити. Горді за своїх учнів і педагоги. Протягом цих років наставники вчили юних майстрів пензля та фарби, живопису, композиції та комп'ютерній графіці.
Це найкращі, мабуть, діти у світі, найталановитіші, найвеселі. Це, чесно кажучи, як друга моя сім'я. Я дуже задоволена, йду на роботу, бо вони завжди і настрій підіймуть, да, і підтримують у будь-яку хвилину. Дуже класні роботи вони робили, я дуже пишаюся їм. У цей день на адресу викладачів лунають теплі слова вдячності. Ігор планує вступати до Польського університету. Говорить, путівку у творче життя дала художня школа. В этой школе мне очень понравилось, она мне дала очень много сил, она меня мотивировала становиться все лучше с каждым годом, и учителя, им большое спасибо. Серед випускників багато лауреатів та переможців міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Мої роботи виправляли на виставки, ну, я там брав призові місця. Вчителі наші, вони дуже багато нас клали, дуже багато саме свого вміння малювати, і ми це взяли собі. Я знайшла тут дуже багато друзів. Коли кожен раз, коли я приходжу до художньої школи, я відчуваю якусь таку атмосферу дуже приятну, особливу. Я завжди дуже рада бачити своїх вихователів, своїх друзів. Це дуже для мене особливе місце. У піднесеній атмосфері, усміхнені з відчуттям нового творчого етапу, випускники урочисто отримують омріяні свідоцтва. Викладачам та учасникам пленеру, що проходив в місті Люблін, вручають грамоти та дипломи. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Чверть милі за 11 секунд. У Сумах пройшов перший етап чемпіонату України із дрегрейсингу. На автоперегонах, де імениті пілоти на максимальній швидкості нещадно палять гуму, побувала Тетяна Полозова. На старті – Порше і Мерседеси. Форд Мустанг Шелбі в унікальній ювілейній версії. І поряд з ними – диво вітчизняного автопрому «Ретро-Запорожці». Шалена потужність турбірованих моторів, байк-парад і сотні захоплених глядачів. На один день Суми стали автомобільною столицею України. Злітна смуга сумського аеропорту. Сьогодні тут зібрались драгрейсери з усієї України поганяти на своїх тачках. Дрегрейсинг – це видовищні спринтерські автогонки на дистанції в 402 метри або 1/4 милі. Офіційний літопис цього виду авто і мотоспорту триває з 20-х років 20-го століття. Він виник у Сполучених Штатах Америки. Для Сум такий потужний дрег-трафік – важлива подія. В місті Суми перший етап чемпіонату України по дрегрейсингу, це гонки на ускорення. Автомобільна федерація України порадувала нас, город Суми, то, що прийняла заявку. Останнє мероприятие в аеропорту Суми проходило в 2011 году. Один із найвідоміших в Україні гонщик, чемпіон з дрегрейсингу, сумчанин Сергій Соловченко для участі у професійних заїздах створив спеціальну модель. Це і є справжнісінький і унікальний дрегстер. В 2009-му вона в цьому аеропорту зайняла перше місце в цьому класі. Потім були перериви, год-два, не успівали модернізувати. Ну і от вона сьогодні тут. Вона повинна фінішуватися скоростю за 300 км, якщо все в порядку. Перегрузки великі. Як себе почуває пілот в такій машині? Нормально. Мені подобається. Я ради цього тут і займаюся. Дякую. Дякую. Удачі. Ганяти на дрег-трасах дозволяється на чому завгодно, тільки б засіб пересування був з мотором і колесами. Спеціально зроблена машина під дрег-рейсинг. От в Сумах є такий а-ля Запорожець. От вона настояща професіонально підготовлена машина. Мощніша, дуже, так сказати, реально професіонально зроблена для дрега. Машина одна з унікальних автомобілів не тільки в Сумах, але й на Україні. Кращі автоболіди і близько 40 кращих пілотів. У Сумах на першому етапі Drag Ukraine і елегантний та водночас хижий король доріг – Ford Mustang Shelby GT500 KR Cobra. Під його капотом неймовірна сила, цілий табун гарячих скакунів. Shelby GT500 KR, юбілейна версія.
Таких в мире 1000 штук всего, мощность его примерно 850 сил. Она рождена была в драгрейсинге. Это, если вы, ну, у нее история с 60-х годов, то есть они, эти машины, они предназначены для такого, они держат тысячи и больше сил на родном всем, понимаете? То есть это для нее прогулка. Шалений драйв супермоторів на злітній смузі сумського аеропорту неабияк захоплює глядачів. Емоції через край, незалежно від віку чи посади. Дуже приємно, що Сумщина вперше за декілька років знову приймає перший етап чемпіонату України з драгрейсингу. Приємно, що наш аеропорт, він таким майданчиком для того, щоб проводити такі змагання. Я прийшов з сином, йому подобається автоспорт. В дитинстві ми з ним ходили дивитися відомий мультик «Тачки». І дуже йому подобається такий вид спорту. Мені подобаються всі заходи, які приносять радість нашим сумчанам. У мене є така мрія, щоб саме на ці зльотки їздили, не тачки ганяли, а літали літаки. Яка твоя улюблена машина? Ну, небольшой такий музикальний сет для наших друзів і подруг. Lexus. Я вообще поражен, сколько людей пришли, сколько любителей автоспорта. Знаете, я сам спортсмен, мотоспортсмен. І для мене це як технічний вид спорту, це як бальзам. Автомобільне свято подарувало яскраві враження. Розваги для себе знайшли і юні сумчани, і шанувальники місцевих музичних гуртів. Вхід для дітей та учасників бойових дій організатори автошоу Федерації автоспорту Сумщини зробила безкоштовним. А переміг на сумському етапі чемпіонату України з дрегрейсингу Дмитро Тимченко з Черкащини, який підкорив складну сумську дрегтрасу на Volkswagen Golf. Тетяна Полозова, Сергій Матенко, ATV. А на цю годину у мене все. Новини ви, як завжди, можете знайти на нашому сайті www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтесь із телеканалом ATV.